6 липня у Бахмуті стартував чемпіонат України з важкої атлетики серед молоді до 23 років. На стадіоні «Металург» в боротьбі за звання кращих зійшлися спортсмени з різних куточків країни. 6 липня змагались жінки у вагових категоріях від 45 до 59 кілограмів. Наступні 3 дні чемпіонату виборювати перемогу будуть чоловіки у вагових категоріях до 109 кілограмів. На офіційному рівні Слов'янськ на цих змаганнях не представлений, оскільки комунальних спортивних гуртків з важкої атлетики в місті немає.